9 ранку, субота, міський парк імені Шевченка, мінус 10 за вікном, а франківці готуються до 5-кілометрового забігу «Рандей». Це забіг з фіксацією часу, який відбувається кожного тижня одночасно у 5 містах України – Києві, Тернополі, Одесі, Івано-Франківську та Львові. Насправді, ми вже вийшли за межі України, тобто ще і в Любляні проводиться, і в Мінську проводиться. І вони засновані на основі світової ініціативи «Паркран», яка, власне, змушує чи дає можливість людям в один і той самий час збиратися в їхніх парках, в їхніх містах, а підконекчуватись до однієї програми і стартувати одночасно. В залежності від погоди на забіг «Рандей» приходить до 20 учасників. Учасник забігу Женя Сяткін каже, що надає перевагу бігу на вулиці, а взимку, щоб не мерзнути, вдягається трохи тепліше. Непрофесійно бігаю дуже давно, ще з дитинства полюбляю, а так пробую на професійний стан стати такий біговий, то десь так роки два. Є на меті марафон, думаю, що цього року дуже. І є вже пробігший півмарафон. Христина Сорока – волонтер. Вона фіксує час, тому разом з учасниками не бігає, а тренується в інший час. Вже як потепліє, то вже почну тренуватися. Тим більше, що 25 березня планую бігти у Харкові, тому скоро почну тренування. Окрім тих, хто бігає в зимовий період, в Івано-Франківську на міському озері ще можна зустріти лижників. Треба мати бажання вийти на лижах. Воно не дуже, для цього треба мати принаймні форму таку, щоб і не заважала, і не пітніти, а, так би мовити, задовільнитися тим, що ти робиш. У мене нема такого, як коли я діючий спортсмен ще був, що обов'язковий там кілометраж цей. Їдуть лижі, катаюсь, не їдуть лижі, я собі зібрався і пішов додому. Фахівці кажуть, що займатися спортом корисно не лише взимку, проте взимку варто більше уваги приділяти розминці, щоб уникнути травмувань. Перед тим, як бігати, завжди треба зробити невеличку, хоча б до 15 хвилин розминку, щоб підготувати організм людини до основної роботи. Взимку дуже корисно бігати, тому що біг має загартувальний ефект. Коли людина біжить і одночасно піддається впливу температури низької, відбувається загартувальний процес. В Івано-Франківську близько 200 різноманітних спортивних майданчиків, але частина з них застаріла або ж непридатна для занять спортом. Директор департаменту молодіжної політики та спорту каже, що ще спортом можна займатися і в інших локаціях у місті. В тому році збудований баскетбольний майданчик парку Шевченка. Також на базі загальноосвітньої школи номер 11 є чудовий ігровий майданчик для ігрових видів спорту. В селі Вовчинці є ціла спортивна база. У нашому місті є 7 стадіонів, де можна проводити різноманітні заняття і займатися різними видами спорту. Також у нас є бази вищих навчальних закладів. Займатися спортом чи ні – вибір кожного. Досвід спортсменів показує, що навіть у холодну погоду фізична активність не зашкодить.